Оксана, рада тобі, як завжди. Приємно. Ти ж з гастролей зараз до нас. Ну так, трошки, як моя бабця коли сказала, Оксанці, що ти там реїзуєш по тій Україні? Я так трошки реїзувала по Америці, тепер вже трошечки вдома. А зараз ще планую гарний такий зробити, такий душевний тур по Україні на Різдво, щоб дати гарний позитивний настрій. І заодно вкорінитися в нашій традиції, які роблять нас сильними. А про вкорінення і взагалі про всі секрети дізнайтесь сьогодні о 19:05. Вмикайте голосніше. Біла зірка в гостях.